В ефірі програми Відзеркалення. Я Філіп Дикані, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Сьогодні говоритимемо про проблеми вимушено переселених осіб чи як просто часто кажуть переселенців з Луганської та Донецької області. Проблем цих. А дуже багато вони досі державою не вирішені, і ось е, саме за за для їхнього вирішення е, в. Повинна в скорому часі у Харкові запрацювати принаймні. Є такі сподівання, що запрацює пілотний проект, який називається Ради ВПО. І ось з координаторкою такої програми Ради ВПО Харківської області Ольги Аверіною ми сьогодні розмовлятимемо на цю тему. Пані Ольга, ради вас вітати. Доброго дня, дякую за запрошення. Дякую, що відповіли. Що прийшли до нас? Отже, найголовніше питання: перше, що це таке ради ВПО, тобто вимушено переселених осіб, і навіщо вони потрібні? Ну, доцільність створення цієї ради, по перше, є в тому, що наразі в нас внутрішньопереміщені особи вони не приймають активної участі в. В процесах адаптації та інтеграції в приймаючих громадах, Харків... Тобто вони безпосередньо як такий, так за них хтось приймає рішення, а... якісь органи можна сказати, чи організації, да чи установи? А... так. У нас законодавчо законом про захист прав внутрішньопереміщених осіб, закріплені їх соціальні гарантії. В нас є державна стратегія інтеграції внутрішньопереміщених осіб та впровадження довгострокових рішень до 2020 року, яка за Тима моніторингами вона визнана неефективною і недієвою, тому що приймалась поспіхом, угу. без врахування якихось там м а, практичних аспектів. І е, тому ми прийшли до тієї думки, що саме внутрішньо переміщені особи мають бути представлені на рівні тих громад, де вони проживають, де вони є платниками податків, де вони працюють, тому що переважна більшість їх не планує повертатися до попереднього місця проживання, тобто вони вже визначилися е, з тим, що вони є членами тих територіальних громад, де вони наразі мешкають. І хочуть самостійно представляти свої інтереси, проводити адвокаційні заходи, е, включати е, тематику ВПО в регіональні плани заходів, в місцеві програми. Тому що наразі в нас лише в двох програмах в Харківській області: це програма зайнятості населення та програма соціального захисту. Вони передбачають деякі мінімальні заходи. Для цієї категорії населення. Хочу зазначити, що від початку конфлікту з 2014 року Харківська область не отримала жодної субвенції з державного бюджету ні на медицину, ні на освіту з урахуванням кількістю внутрішньопереміщених осіб. І якщо на початок конфлікту у нас було 208, майже 280 тисяч внутрішньопереміщених осіб, то наразі їх 130 майже 134 тисячі, цифри постійно змінюються і змінюються, на жаль, в більшу сторону таку. Mm -hmm. І казати про те, що питання з пошуку довгострокових рішень з питань внутрішнього переміщення. Є е, не на часі, є недоцільними, ще дуже зарано. Ви знаєте, пані Ольга, от я скажу чесно, ви мені тільки що здивували вашими словами про те, що за шість, ну майже шість років, не було жодної державної субвенції. Ну, будемо казати, просто на підтримку вимушено переселених осіб. Тому що е, я пам'ятаю, що з того часу, коли е, почали займатися так, ну. Більш-менш конкретно можна сказати uh -huh. держава має нозі. Принаймні, вона ну не хоче сказати, робила вигляд, що займається. Ну, хоч якісь якісь, якісь цікаві зацікавленість проявила і певні певне інтереси, таке інше. А перше це впало все на плечі волонтерів. Звичайно, 14-й рік, весна, літо і таке інше, звичайно. Потім підключилася держава, але ну це державний механізм завжди такий дуже дуже не важкий. неповороткий. так абсолютно вірно. але. І було ж багато обіцянок. Ми підтримуємо там, підтримуємо там. Ось такі гроші виділені, і тут виявляється, що субвенції не було. Ні, субвенції не було. А за рахунок кого й чого тоді ну, взагалі допомога була от у Харківській області Харківській Це область, місцевий бюджет е, е, обласні перше? Бюджет. Це був обласний бюджет, це був е, міський бюджет, але е, враховуючи те, що внутрішньо переміщені особи в нас так, вони проживають в наших громадах, вони працюють, сплачують податки, але вони не визнані, не були визнані до початку е, цього року. Як члени територіальної громади, це стало можливо завдяки mm -hmm. прийняття виборчого кодексу, і внутрішньопереміщені особи наразі вже будуть мати змогу приймати участь Голосувати, в місцевих. Тобто так, тут. Mm -hmm. Вони зможуть впливати на вибір і голів об'єднаних територіальних громад, і міських голів, і селищних голів. То, з прийняттям виборчого кодексу в нас дуже змітнилася риторика щодо внутрішньопереміщених осіб. На минулому тижні був прийнятий закон, закон 09030, Його приголосувала Верховна Рада, який дозволяє дітям внутрішньопереміщених осіб та дітям, що мають статус дитини постраждали, постраждали від конфлікту, безкоштовно харчуватися в закладах освіти. До цього часу проблеми вирішували за рахунок проєктів міжнародної технічної допомоги, за рахунок донорських якихось коштів чи благодійних коштів. І частка держави була дуже мізерною. Тобто, це були якісь там освітні заходи, хочеться відзначити такими, що ви, на мою думку, були вдалими це про проєкт зайнятості. Внутрішньопереміщених осіб рука допомоги, і Харківська область була е, в колі тих областей, е, які брали участь, але це був пілотний проєкт. Тобто наразі як, е, дія якого вже завершена, це дозволено, він був направлений на зайнятість внутрішньопереміщених осіб, на стимулювання е, до е, мікробізнесу. І, а більш таких масштабних ініціатив їх не було. Uh -huh. Проводились за рахунок донорських коштів реконструкція та будівництво соціальних гуртожитків для внутрішньопереміщених осіб. Вони, в нас Цей проєкт реалізувався в шести районах Харківської області. Наразі деякі з них заселені, деякі з них ще чекають на своїх мешканців. І чому чекають? Тому що, як, на мою думку, також не була. Врахована частка внутрішньопереміщених осіб в цих громадах, і чи дійсно їм було потрібно стільки місць е, створювати, чи можливо такий заклад, такий соціальний гуртожиток був, наприклад, доцільний в місті Харкові. Тому що в місті Харкові ми досі маємо проблему модульного містечка, так. яка не вирішується, і не має наразі ніякого механізму для її вирішення. Ну от здається, до речі, ці слова дуже дуже прикро, як кажучи, чути, і тому що розумію, що держава просто не дивиться наперед, не має стратегічного планування. Вірно, коли модульний городок у нас з 2015 -го, -го року тоді було зрозуміло, і представники Німеччини говорили, що це тимчасове. Ми даємо гроші, і ось ці модулі, з якого складається це містечко, на деякий час, а потім ви повинні будете вирішувати. Ну це було Розуміло, просто як світлий день, так би мовити, а, ви знаєте. Я думаю, що просто ніхто не очікував, що конфлікт буде мати такий затяжний характер. Тобто, всі розраховували на те, що там місяць, два, півроку і вони всі повернуться додому. Тому що, якщо ми згадаємо перших переселенців, які прибули до Харкова, то це були люди з мінімальним набором речей, з документами. Вони всі їхали не надовго, вони всі мали сподівання повернутися додому, але вже... На початку 2017 року хоча є, стало зрозуміло. Хоча що... є приклади і Абхазії є. недавні, ну, відносно недавні і Придністров'я більш давнішньої, але все ж таки історія, і треба було, звичайно, думати. ну, Не будемо казати за державу, так би мовити, це видно, що така величезна прогавина. Але все ж таки, от, е, основне питання, як бачать е, вимушені переселенці свою? Роботу тут -от у громадах а через раду вони її бачать за рахунок свого представництва, за рахунок можливості доносити свою думку. Вони хочуть не лише використовувати. Наявний ресурс, там, да, який може їм надати громаду громада, а вони хочуть і поділити відповідальність за ті рішення, за ті програми, які будуть прийняті на регіональному рівні, і е, рада планує запровадити також систему моніторингу та ефективності своєї діяльності, щоб це був угу. не е, черговий який то консультативно дорадчий орган, який е, існує заради того, щоб існувати. Так, так. Тобто вони ставлять дуже конкретні цілі, вони хочуть просувати принципи посилення їх участі в громадському житті, вони хочуть, щоб їх потреби були враховані при розробці політик, при ухваленні якихось управлінських рішень, вони хочуть привносити якийсь соціальний капітал до своїх громад. І це знаєте, це, це буде такий ну, Я більше вважаю це як координаційна рада, да, коли вони зможуть представляти інтереси внутрішньопереміщених осіб і перед міжнародною спільнотою. Вони зможуть обґрунтовувати доцільність якихось напрямків фінансування чи державою, чи. Міжнародними фондами чи національними фондами на, на, скажімо, скажімо так, на їх адаптацію uh -huh. та інтеграцію. Тому що е, ми дуже бачимо багато людей, і як показали останній обмін, який був е, проведений наприкінці минулого року з е, е, за формулою всіх встановлених, на всіх встановлених, то е, Ті наші громадяни, які утримувалися там в полоні, вони повернулися не без документів, вони не мають паспортів, вони потребують медицинської допомоги допомоги медичної. Ми щороку бачимо кількість молоді, яка вступає до вищих навчальних закладів у Харкові, і вони також потребують якогось супроводу соціального. Там, до поселення в гуртожиток чи до отримання uh -huh. першої стипендії, тому що ми мали такі випадки, коли, як то кажуть, всім добрим миром збираємо студентам картопельку, речі, теплі ковдри, тому що там, вони чимось були не забезпечені. Ну, проблем насправді дуже багато. І саме ми покладаємо на цю раду хоча би. Якщо не прибрати ці проблеми, а зменшити цей тиск, uh -huh. який отримує громада, а вона його отримує, і вона отримує і навантаження на соціальну інфраструктуру, і е, на, е, вони формуються споживчі пріоритети такі. Тому ми хочемо мінімізувати цей негативний вплив, і все ж таки, Побудувати відносини влади і переселенців на партнерських відповідальних засадах, от до речі, ви те саме слово сказали, яке і мені прийшло на у що переселенці, в тому числі на свої плечі хочуть відповідальність взяти, щоб не було а, не було того, що все валити на державу знов да. так і так. Ну а ми тут до чого? Це ж вони прийняли таке чи інше рішення? Як повинні працювати ці ради? Якщо от виходячи з того, що програма називається Рада ВПО. В такій-то області, до речі, скільки області областей а, задіяно? наразі в, в пілоті беруть три області: Харківська, Луганська і Донецька. в Луганській області така рада, до речі, сьогодні має, мало бути анонсовано її створення. Вона буде працювати на базі Луганської військово-цивільної адміністрації в Донецькій області. Така рада буде е, працювати на базі Краматорського міськвиконкому. Uh -huh. Тобто і... там тільки місто Краматорськ зацікавилось цією ідеєю і е, стало її впроваджувати. Я так розумію, як проходитиме робота цих рад? Вони якісь рекомендації приймають і надають їх голові адміністрації чи в обораду? Яким чином? Ця координаційна рада вона має складатися з внутрішньопереміщених осіб. На моє переконання, це має бути відкритий конкурс, і вона має бути представлена. Скажімо так. Uh, усіма uh, такими uh, суспільними прошарками. Да? Тобто це має, бути, це має бути такі лідери думок. Да? Лідер. так, розуміє, так? Да, Але вони мають чітко розуміти, якщо людина представляє напрямок бізнесу, то вона має чітко розуміти проблеми uh -huh. бізнесу, який було переміщено, або який тільки на стадії переміщення. до або створення в нашій області, вони мають зразу запропонувати шляхи вирішення, яким чином вони це будуть вирішувати, які нормативно-правові акти е, потребують угу. до опрацювання, або це можливо проведення якогось адвокаційного заходу для привернення уваги. Хто будуть їхніми партнерами, чи це будуть центри зайнятості, чи це будуть безпосередньо роботодавці, які є соціально відповідальним бізнесом. Тобто вони мають чітко розуміти, кого вони представляють. Якщо ми говоримо про моли, да, там представники вищих навчальних закладів, то це має бути або представник внутрішньопереміщеного закладу. На території Харківщини, наскільки мені відомо, їх було два. Якщо це державні службовці, а в нас і таке є, що, наприклад, я знаю, що і в департаменті соціального захисту, і в багатьох інших департаментах працюють фахівці, які перемістилися. Це має бути представництво і дітей. Да? Тобто, це може бути який-то фахівець. Зі служби у справах дітей. Тобто це має бути така е, фахова команда однодумців, які запропонують комплексне вирішення. Тому що всеохоплююча інтеграція вона поєднує все, все в собі: і освіту, і медицину, е, mm -hmm. і працевлаштування, пенсійне забезпечення до речі, і, і, культур, дуже і культурне, mm -hmm. да, і пенсійне забезпечення. Ну, Пенсійне mm -hmm. питання не. Ми не розраховуємо на швидке вирішення, бо Звичай, воно є це, дуже це, це болючим важке, і дуже таким фінансово об'ємним. Тому ми працюємо. Ну, хоча на б цей. механізми може полегшення там, отримання тих, тих пишетів. А є законопроект 2083, який е, дозволяє е, міні, мінімізувати е, перетин лінії розмежування для осіб угу. пенсійного віку. До речі, ми знаємо, що ми маємо завжди багато мільйонні черги в день. Тобто, так. якщо ми подивимось статистику Міністерства тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб, то дуже значна кількість людей здійснює перетин лі лінії розмежування, і цей закон він дозволяє перше, зменшити кількість цих цього перетину. Зменшення і смертності, яка відбувається. Ми всі чули наразі десь близько 50 осіб за весь цей час померло саме при перетині лінії розмежування. Такий законопроєкт винесений на розгляд Верховної Ради. Ми адвокатуємо його дуже активно прийняття. І це також буде в сфері діяльності ради, то тобто ми будемо апелювати і до депутатів обласної ради, і до депутатів міської ради. Щоб вони сприяли, надавали листи звернення до Верховної Ради України задля пришвидшення процесів прийняття документів нормативно-правових актів. Які зможуть вирішити всі ці питання? Угу. Чи правильно я розумію, що в цю раду можуть входити і переселенці, які живуть в окремих населених пунктах, так. не тільки в обласних центрах, а й в інших? Так, так. наскільки велика ця команда повинна бути, бути, як ви бачите? Ми плануємо до 20 осіб. Можливо, тому що, да. а, тому що, ну дивіться, якщо ми проаналізуємо зріз по районах області, да, то наразі ми нарахуємо десь близько дев'яти районів: Це Ізюмський, Балаклійський, Куп'янський, Чугуєвський райони, е, Харківський район, які мають найбільшу кількість внутрішньопереміщених осіб саме місто Харків до е, постійного населення. Mm -hmm. Наприклад, в місті Взюмському району кількість внутрішньопереміщених осіб у відсотковому сповідношенні до постійного населення складає майже 13%, 7% дуже це в місті Чугуїв, 5% це місто Харків. І ми знає, ви знаєте, ми дуже не хочемо, щоб оскільки дуже багато вже потенційних кандидатів включилися в. Таку в ага. місцеві локальні вибори. Ми дуже не хочемо, щоб було надано дуже багато обіцянок, щоб покращити, та, можна щоб сказати, був як це використаний, є. була використана оця безпорадність, оця якась вже втомленість, тому що ми фіксуємо дуже велику втомленість. Люди зневірені, вони розуміють, що держава їм заборгувала. Але е, ми чуємо і негативну риторику відносно внутрішніх, внутрішньопереміщених осіб, і в засобах масової інформації. Угу. Тобто наразі майже не висвітлюються якісь позитивні історії, да, що отримала, наприклад, громада чи регіон від внутрішнього переміщення. Всі як Ось більше наголошують на негараздах і на вантажних. Мабуть, погоджуюсь з вами. Тобто, доволі таки часто і зараз показують саме успішні історії переселенців, які приїхали, щось десь там маленький бізнес там заснували, чи щось таке, отримали, може, нову професію. Але от про те, як громада дійсно поліпшила, може, свій, свій стан, будемо так казати, от ви знаєте, не може просто втриматися від питання, а часто доводиться доводиться. Переселенцям, а чути свій адрес щось на кшталт «понаїхали тут. Ну, доволі часто. Доволі, так, доволі таке, часто таке, не сприйняття. Да. Я можу сказати, що ми намагалися з управлінням Верховного комісара <гум> з питань біженців вирішити проблему модульного містечка. Ми запропонували групі ріелторів так, знайти житло для даної категорії осіб. За е, ту суму, яка була б людям прийнятна угу. до сплати, то е, всі ріелтори зазначили, що коли люди чули, що буде пере... що житло шукається для родини внутрішньопереміщених осіб, їм відмовляли. Отак. от. Хоча, хоча е, ми маємо приклади таких громад, навіть на Харківщині, е, які запрошували. Сім'ї з переселенцями, з дітьми до себе, до громади. і таким чином вони могли зберегти і або дитячий садок, угу. або школу. Я... Тому вони є й такі. Все залежить від керівник. від керівника да, ну чолов... Такий особистий фактор він завжди дуже грає роль грає роль, роль так. Да, дуже важливу таку роль відіграє, тому що і. Е... Тоді і внутрішня переміщена особа вона хоче щось додати цій громаді, тому що якщо ми проаналізуємо оцей зріз, зріст, да, хто, uh -huh. хто вони, да, ми зробимо такий середньостатистичний портрет переселенця, це, це людина працездатного віку з вищою освітою, вона може зайняти ту нишу, скажімо, таких непопулярних професій, на яких, наприклад, не хочуть іти харків'яни. Але ця людина вона чітко розуміє, що вона має сплачувати за житло, вона має отримувати свою родину. Тому внутрішньо переміщені особи вони саме в пошуках роботи, як в якихось намаганнях. Підтримати своє існування вони угу. є більш активними, чим навіть те населення, яке в нас мешкає постійно, пані Оле. А от виходячи з вашого досвіду, на вашу думку, наскільки вимушені переселенці готові на себе брати відповідальність? Ну, взагалі, тобто влаштовуватися на роботу, да щось шукати, змінювати, будемо так казати, життя ніж просто сидіти і чекати на якусь державну допомогу? А... В готовність в них більше, чим таких більшість, так таких можна сказати. більшість, да. Але ми маємо констатувати, да, що дуже багато в нас людей похилого віку, непрацездатного пенсіонерів. Але якщо ми говоримо про працездатне населення, то вони готові брати на себе цю соціальну відповідальність. Угу. І е, приймати активну участь в нас було в області, проведено дуже багато заходів, і на підтримку е, права голосу на виборах, коли жла е, адвокаційна е, така, така, така програма, така від е, спільно з громадським холдингом група впливу. Він дуже відомий. Е, е, маю голос, маю право голосу. Mm -hmm. І е, наші внутрішньопереміщені особи вони були дуже активно залучені і всіляко вони показували, що вони є, їх треба чути, і їх не треба сприймати як тягар. А mm -hmm. вони в першу чергу ресурс, і вони самі хочуть і готові надавати Отже. свою, свою силу, від... свої можливості. Да, в нас відбулося близько семи діалогових таких зустрічей е, із ініціативами внутрішньо переміщених осіб. І вони всі готові активно залучитися. Ми вже напрацювали положення е, про створення та діяльність цієї ради. Uh -huh. Вони надавали дуже багато пропозицій, і ми вже готові, якщо ми отримаємо позитивне рішення про створення цієї ради, ми готові вже надати це положення в публічне обговорення або за допомогою соціальних е, мереж. або... Якщо представники влади нададуть нам свої ресурси для цього обговорення, то вони готові працювати на 100%. Тобто я так розумію, що ви тільки зараз домовляєтеся із місцевою владою про початок а... дії цієї програми. Так ще немає ми зеленого Ми Проводили світу, консультації. Так проведено ряд консультацій, представлено вже напрацьований алгоритм. І наразі ми чекаємо. Затвердження доцільності до створення цієї координаційної ради, тому що ми відійшли дещо від того плану, який в нас був, тому що запропонована модель вона спочатку в нас йшла в розріз з регламентом нашої ОДА. Тобто ми вже прибрали всі ці суперечності, uh -huh. ми вже маємо фіналізований. О, отакий... З повністю готовий концепт і готові його надати на затвердження. І коли це повинно, в принципі, як ви сподіваєтесь, а, ну статися? зустріч у нас призначена на завтра, на десяту годину Вівторок. Так, да, на вівторок угу. з головою Харківської обласної державної адміністрації. Ми дуже розрахуємо на позитивне рішення. Ну а там як станеться, так і буде, <рес> і якщо, хоча хочеться сказати, коли воно відбудеться, я так розумію, ви тоді вже як сказали відкрити і конкурс да. Да, для заповнення, да. можна сказати, цієї да. ради, і вже вже програма почне певно працювати, так? Так, і ми плануємо також провести навчання. Коли вже рада буде е, утворена, ми плануємо провести і навчання е, із законотворчості. І з пошуку ресурсів, тобто, члени ради, також ми плануємо провести додаткове їхнє навчання щодо співпраці з органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування, що тому що це будуть різні люди з різним досвідом. Хтось має цей досвід співпраці, хтось не має. І щоб команда була фаховою та кваліфікованою, це буде наш наступний. ओके okay. शाह Ну що ж, пані Ольга, дякую за бесіду. Дякую. Щиро бажаю вам успіху. Сподіваюся, що це, все вдасться. удачі принаймні, і сподіваюся, що ми не раз в цьому в цій студії зустрінемось, щоб поговорити вже про дію цієї ради. вам. нагадаю, питання. що говорили сьогодні і про проблеми вимушено переселених осіб, і про пілотний проект, який, от, якщо все складеться удачно, скоро може розпочатися. І називається цей пілот Рада внутрішньопереміщених осіб в трьох областях і. Саме про про область, звичайно, ми говорили з координаторкою цієї програми Ольгою Аверіною. Я з вами прощаюся. Дякую, що дивились. Бережіть себе і всього найкращого.